У Мукачівському будинку-інтернаті для вихованців облаштували душові кабіни, ванни та санвузли, а урочисте відкриття приурочили до Дня захисту дітей. Це дуже гарна ідея була і вона реалізована. Дуже важко дівчатам в цьому будинку, особливо тим, які мають інвалідність, мають захворювання, їм деяким потрібно митися дуже часто, і це вирішило багато проблем і для самих дівчат, і для вихователів. Ремонтні роботи вдалося провести у надзвичайно короткі строки – всього за 3 тижні. Завдяки директору і його співробітникам встигли в короткий термін відкрити баню. Для облаштування приміщень використовували якісні матеріали, адже вихованці закладу хворіють, і будь-який зовнішній вплив може погіршити стан їхнього здоров'я. Добрі справи завжди залишаються в пам'яті дітей, тому що кожен день вони будуть користуватися нашими душовими, нашою банею, і кожен день вони будуть вдячні цим людям, які за цим проєктом стоять. Також волонтери вже вкотре організовують для учнів закладу арт-терапію. Цього разу всі вихованці дружно розмальовували бесідки на території інтернату. Давайте. Не обійшлося і без подарунків для дівчат. Волонтери вручили їм індивідуальні комплекти гігієнічних засобів та спеціальну перетерту їжу для важкохворих вихованок. Нам надзвичайно приємно кожен раз приїжджати, тому що ми завжди бачимо ці посмішки, ці радісні обличчя. Ми дуже до них прив'язалися, до цих людей, дітей. І тому, звичайно, сьогодні перший день літа, 1 червня, ми надзвичайно раді бути тут разом з ними і чим можемо, їм допоможемо. У будинку-інтернаті проживає 22 внутрішньопереміщені особи з Дружківки віком від 14 до 17 років з різними вадами здоров'я. І у День захисту дітей їм передали важливі та необхідні подарунки. Привозили сюди багаторазово різну допомогу. Це ліжка, матраси, рушники, постільні приналежності, постільна білізна. Дітки отримали новий одяг. Весь одяг і всі товари дуже якісні, нові. Вихованці закладу радіють таким заходам і зізнаються, що було б добре, якби такі активності з ними проводили частіше.